прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Горбілаша. Вітаю. Поповнення у лавах Збройних сил України. З 1 жовтня розпочався осінній призов до армії. Триватиме він до кінця грудня. Запорізька область за цей період має відправити на службу більше 600 юнаків. Як майбутні солдати складають присягу та де будуть проходити службу, розкаже Юлія Пасько. На плацу з самого ранку, але поки що у цивільному одязі. 52 призовника зі всієї області перед керівництвом обласного комісаріату складають присягу перед початком служби в армії. Їх вік від 20 до 27 років. Відправляються вони по різним частинам Збройних сил України, також в інші військові формування, такі як Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Переважна більшість цих хлопців відправиться на службу до Чернігова. Спочатку вони мають опанувати різні спеціальності. Відбір до військових формувань відбувається за станом здоров'я. За словами керівництва комісаріату, лише 10% не мають жодних проблем зі здоров'ям та придатні до служби. Списуються або визнаються непридатними за різними там показниками, такими, ну, в основному це там кісткова м'язова система, це там плоскостопія, хвороби хребта, ну, та інші там, захворювання такі хірургічного характеру. Один з тих, хто виявив бажання служити добровільно, 25-річний Андрій. За освітою він програміст, але роботу вирішив проміняти на службу. Проходити її буде один рік. Їду в Полтаву связистом. Спочатку нічого не розумієш, десь страшно немного. Зараз вже звикаємо. Тобто понемногу по розпорядку нас вже поганяли немного. Ми тут і поработали, і білили, і от готовили к мероприятию. Тобто потихоньку втягуємося. Зараз вже настроєння бойове. На плацу перед присутніми виступили запорізькі творчі колективи після складання присяги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вільна! Привітати майбутніх солдатів з початком служби прийшли і представники обласної влади. Сьогодні Україна переживає складні часи, коли на сході точиться війна, і те, що вони прийняли для себе таке надважливе рішення захищати нашу батьківщину, говорить про те, що вони є справжніми патріотами. Ми подякували їхнім батькам за те, що вони виховали правильних чоловіків, вже чоловіків у 18-річному віці, так? Якби не парадоксально це звучало. І побажали їм всього самого найкращого. У комісаріаті зазначають, що до зони проведення операції об'єднаних сил призовники не поїдуть. Загалом же за осінній призов мають відправити на службу 640 військовозобов'язаних. Юлія Пасько, Іван Дем'яненко, ТВ5. Біля пам'ятника танковому екіпажу Миколи Яценка сьогодні зібрались запоріжці на мітинг реквієм, присвячений річниці визволення Запоріжжя. За 2 роки німецької окупації в місті загинуло більше 30 тисяч мирних жителів і майже 60 тисяч вивезли до Німеччини на примусові роботи. 76 років тому ціною власного життя воїнам вдалося звільнити Запоріжжя від фашистських загарбників. Марія Маркелян далі. 76-ту річницю визволення Запоріжжя від фашистських загарбників в Олександрівському районі вже традиційно відзначають мітингом-реквіємом. Місце теж незмінне – пам'ятник танковому екіпажу Миколи Яценка. Люди зібралися вшанувати пам'ять загиблих воїнів. За роки німецької окупації загинули більше 30 тисяч мирних жителів. Тих, хто в далекому 1943-му звільняв Запоріжжя, в живих залишилися одиниці. Івану Трофимовичу тоді було лише 10 років. Війну бачив на власні очі. От Волнянська до Запорожжя фашисти зробили 17 противотанкових переграждень. Але наші хлопці буквально за считанные часы прошли это все, и 5 утра 14 числа уже были на территории Запорожстали, а к обеду освободили левобережную часть города. Но наши запорожцы участвовали на всех фронтах, Так что герои у нас дуже багато в місті було. На заході традиційно присутні учні запорізьких шкіл. Важливо, аби кожен із них сьогодні усвідомлював, що саме завдяки воїнам-визволителям вони живуть на рідній незалежній землі.
Часто рассказывали, как нашу страну защищали в годы войны, как наши украинцы боролись, как они славно освободили Запорожье, чтобы поколение, новое поколение детей не забывало тех, которые освободили нашу страну, чтобы они чтили их память и не забывали. Слова подяки та гордості героям краю висловили і представники міської влади. Доземний уклін всім тим, хто боровся на фронтах війни, всім тим, хто оказував спротив в тилу і на окупованих територіях, хто працював на підприємствах промислових в час війни. Всіх поздравляю, всі родини, желаю добробуту, здоров'я, затишку в родинах, але насамперед бажаю миру і надії на світле, радісне і мирне майбутнє. На завершення мітингу до пам'ятника танковому екіпажу поклали квіти. Марія Маракелян, Віталій Подолян, ТВ5. Щоб знали та цінили, у Гуляйполі відтепер туристи і жителі міста мають змогу дізнатися більше про його історію, видатних людей та будівлі. Саме на них з'явилися таблички, на яких коротко подана історична інформація про споруди та установи, що тут раніше знаходились. Поруч із табличками на вулицях міста встановили інформаційні стенди. Подробиці у Катерини Шапки. Далеко не всі відвідувачі сучасного магазину знають історію цієї будівлі. Колись тут був постоялий двір Альтгаузена. Тепер про це розповідає і нагадує спеціальна табличка на фасаді. Не дати забути історію свого міста у Гуляйполі вирішили активні громадяни. Пані Валентина – одна із авторів ідеї. Вперше в мене у міськраді підтримки не було, сказали, такого ніде немає. Я так полишила, але потім було тут зібрання у міськраді, я на ньому була, я виступила знову. І ви знаєте, мені дуже приємно було, що підтримала молодь. Перша інформаційна табличка з ініціативи активістів з'явилась наприкінці квітня на житловому будинку власника заводу сільськогосподарських машин Якова Крігера. Зараз таблички встановлені на 18 об'єктах, зведених у 19-му та на початку 20-го століття. Кожна будівля має свою, інколи сумну історію. Тут у 37-38 роках був пересильний пункт для репресованих. Це знало все Гуляйполе. Ну, документів в архівах, може, і знищені ті документи, Бог його знає, їх не знайшли. 41-43 рік тут була військова комендатура, а наразі зараз тут дитяча бібліотека, відділ культури. Тут її розстрілювали, не тільки переправляли до Дніпропетровської тюрми, а така болюча історія, сторінка. Інформаційні таблички на будівлях та стенди становили туристичним маршрутом, яким зазвичай рухаються гості міста під час екскурсій. Розробка та виготовлення табличок тривали кілька місяців. Працювала ціла команда професіоналів. Таблички виконані в одному стилі та в одній кольоровій гамі зі спеціального матеріалу – алюмінієвого композиту. У нас таблички на двох мовах. Для того, щоб написати англійською мовою, перекладач у Гуглі не допоможе. Тому ми звернулися з допомогою до наших викладачів англійської мови. Одному це, скажімо, було дуже важко, тому що дуже специфічна термінологія. Купець першої гільдії. І там різноманітні, наприклад, тут йде про церкву, Хрестовоздвижівська, інші написи, які навіть шукали і в Біблії на англійській мові. Тобто переклад дався дуже-дуже важко, і це дуже була робота непроста. Тому в цій роботі взяли три вчителі англійської мови. Це Наталія Дармороз, Малинівська школа, Любов Гура, перша школа, і Вікторія Князькіна. Проєкт реалізували коштом Гуляйпільської громади. Невдовзі туристичні показчики у місті мають поповнитися ще кількома елементами. Ми це зробили, щоб побільше до нас приїжджало туристів і їм було цікаво дивитися на ці історичні будівлі, які у нас є на території. 8 таких ми стендів встановили і 18 табличок на історичні будівлі встановили. Також планується ще встановити показчики, де буде указано вулиця, напрямок вулиці і так далі. Містяни новинці радіють, кажуть, не лише красиво, а й корисно. Ну, щоб історію, місні жителі, щоб знали, щоб діти підростаюче покоління, щоб знали історію, а як. Ми багато ж не читаємо зараз книжок і не знаємо. Я вважаю, що дуже полезно.
Вже цієї суботи Гуляйпільська громада відзначить третю річницю від дня свого заснування. І вулицями міста проведуть екскурсію, де покажуть і розкажуть про кожну із нових туристичних табличок. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. Криниця на ім'я героя – це сюжет тільки однієї з картин, що можна побачити зараз у художньому музеї. Тут до Дня козацтва та свята Покрова відкрилася нова виставка. Вона присвячена історії запорізьких козаків, і на ній представлені роботи художників із різних міст України. На експозиції вже побувала наша знімальна група. Звитяжна і легендарна історія українського козацтва є однією з найгероїчніших і найромантичніших сторінок минулого. Напередодні Дня козацтва та свята Покрова Божої Матері у Запорізькому обласному художньому музеї відкрили виставку «Незборима сила українського козацтва». Художники продемонстрували отаманів козацького краю у власній інтерпретації та з різним філософським задумом. Художники, ну дійсно, можна сказати, по-різному дивляться на цю тему. Поетичний погляд на козака як філософа, як духовну людину, як людину, яка несе з собою мир і яка є символом миру в нашому житті. Співвітчизники з гордістю підкреслюють свою приналежність до української нації, адже в будь-які часи своєрідне втілення українського характеру, образу волелюбності і безсмертя українського народу – це справжній козак. Ми відроджуємо і показуємо нашу історію. Історію воїнів, історію звитяг. Той же доброволець, той же воїн, який зараз на фронті, це якраз і є той козак-характерник, який заради України покладав своє життя і бачив себе, свою долю виключно в служінні країні. Іван Гонта, Максим Залізняк та Байда Вишневецький – всі портрети передають історію та легенду окремого отамана. Довге коріння має її полотно звичайного козака-характерника на коні, що зроблено лише з текстилю, шкіри та звичайної нитки. Один козак, один возвращався і остановився у клініці напитися води, а в це время йшов отряд татар. І він, желає увести від села татар, взял на себя это, отвел от села, а село в это впоследствии эту криницу назвало в честь его имени. Говорят, что кто увидит такого казака на серебряном коне, тому откроются клады. Автори робіт звертають на характер історичних персонажів та незламний дух українського козацтва. Як і півтисячі років, так і тепер на картинах художників не керівники, а рядові захисники України. Воно розкриває саму суть нашого буття українського, що ми козацького роду, а в козацькому роду нема переводу. Згадати та зануритися у часи козацької доби може кожен охочий в обласному художньому музеї. Милослава Бондаренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Вже більше року триває реконструкція басейну школи вищої спортивної майстерності. Він мав би відкритися ще на початку осені, але наразі роботи призупинені. В результаті діти та професійні спортсмени залишились без бази для тренувань. Чому так сталося та який частковий вихід із ситуації знайшли, розкаже Дар'я Купліченко. Марина займається триатлоном більше 5 років. Багаторазова чемпіонка всеукраїнських змагань, бронзовий призер чемпіонату світу з акватлону та Кубка Азії з триатлону. Тренується кожен день, втім вона та її колеги-спортсмени залишились без тренувальної бази. Дуже було складно, так як нігде було нам плавати. Приходилось плавати в Дніпрі. Мені взагалі до 20 сентября треба було підготуватися на соревнування половинку, які проходили в Києві, і до 20 сентября я плавала в холодній воді. З ситуації, розповідають спортсмени, виходили як могли. Втім, головна проблема – басейн. У нас такий вид спорту, що у нас, ну як, 3 види в одному. Нам треба кожен день щось робити. Бігати, велосипед їздити, плавати. Велосипед і біг можна робити на вулиці, тобто зараз навіть вело можна робити в дорозі, можна кататися нормально. Бігати теж, в принципі, везде можна, от з плаванням проблеми. Басейн закрили на капітальний ремонт, втім роботи зупинились. Розібрали басейн, розвалили там все, по-другому сказати невозможно. І на цьому все зупинилось. Як оказалось, подрядчик, департамент провел торги и дал разрешение на начало строительства подрядчику, при этом не имея на руках полного проекта. Не было даже у чиновников цели найти возможность, как возобновить тренировочный процесс для спортсменов.
Тренувальний процес, кажуть депутати облради, вдалося поновити. Після тривалих переговорів спрямували кошти з однієї статті витрат – школи вищої спортивної майстерності – на закупівлю для спортсменів річних абонементів до одного зі спортивних клубів Запоріжжя. Абонементи на год, тому тренуйтесь, не переривайте свой тренировочный процесс. И я считаю, что вот такие вот, пока бассейн не достроят, другие спортсмены будут видеть, что есть стимул тренироваться, есть возможность там посещать бесплатно для спортсменов спортивные клубы. Абонемент дає можливість необмеженого відвідування басейну та спортивної зали. Ну, конечно, каждый день буду посещать, это как минимум 12 тренировок. Тут я буду посещать по 2 часа, наверное, утром и вечером. Дарья Купліченко, Андрій Снісаренко, ТВ5. І це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Головне – не забувати. До 14 жовтня привітання отримують всі запорізькі ветерани. Яскрава традиція. Запоріжжя розквітне до Дня міста. Супердербі гандбольної суперліги. Мотор перемагає ЗТР з різницею в один м'яч. Далі на ТВ5 черговий випуск наукової програми «Дика Британія». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 7-й вечора.